І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків. Мирного неба всім. З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя. Вірте в ЗСУ. Слава Україні! Я хочу побажати нашим дітям, щоб вони ставали сильніші. Попри все, всі незгоди, вони залишалися дітьми і насолоджували своїм дитинством, якомога сильніше в даний момент. Ми захищаємо вас, робимо все для того, щоб до вашої домівки ворог не прийшов, і щоб ви виросли і працювали у своїй вільній, нашій вільній Україні. Усім хочу побажати, в першу чергу, міцного здоров'я і мирного неба. Тобто зараз саме важливе, щоб діти не чули цих сирен, не чули розривів. Усе інше, надіюся, вже буде після цієї війни.